просто зараз ми долучимо до нашої розмови пана Віктора Бабаренка, політолога, і з ним продовжимо спілкування. Радий вас бачити, радий вітати. Доброго дня. Доброго здоров'я. Спасибі, що знайшли для нас час. Давайте з трагічної новини, з трагічної звістки почнемо. Справа в тому, що пан Братчук пише, що внаслідок російської ракетної атаки загинуло 14 людей, серед яких місцеві жителі, медик та рятувальник, ще 46 людей, у тому числі 7 співробітників ДСНС, отримали поранення. Постраждалим надається вся необхідна допомога, всі відповідні служби ліквідовують наслідки ворожої атаки. Правоохоронці фіксують черговий злочин росіян. Завтра в Одесі та області буде оголошена жалоба, висловлює щирі співчуття родинам загиблих. До цього Кривий Ріг, до цього Вінниця і так далі. І це продовжується маловічні, але... Да. Прошу? Суми позавчора. Так, да, позавчора Суми і так далі. Скажіть, будь ласка, от те, що ми, наприклад, стріляємо по їхніх НПЗ, і там без жертв. Те, що ми, коли відповідаємо росіянам, то прицільно влучаємо по інфраструктурним військовим об'єктам або по солдатам. Це одне. Вони цілеспрямовано б'ють по нам. І от мені цікаво, люди, які ухвалюють рішення там в Європі або за океаном в Сполучених Штатах, і, я не знаю, вагаються, не вагаються, бояться, не бояться, можуть знайти політичний компроміс або не можуть знайти політичний компроміс. Що їм ще потрібно показати для того, аби рішення було пришвидшено? Ну, тут по-різному. Якщо говорити про Сполучені Штати Америки, то тут ми бачимо хрестоматійний реал-політик, да? Коли мається на увазі не... якісь етичні мотиви там чи цивілізаційні, а коли ну тупо цинічна політика переважає і ну інтереси, якісь корпоративні інтереси, да там партійні інтереси переважають над якимсь здоровим навіть глуздом. От це ну от я про Сполучені Штати. А що стосується Європи, то їм же ж тут під боком. Їм же ж вони ж не отсидяться, як думають трампісти, що вони за океаном десь від Путіна отсидяться. Тут ну тобто так не спрацює. То чого ну зрозуміло, що теж там в реал-політик грає. Ну я єдиний в Європі, мабуть, який залишився класичний автократ, це Орбан, да то. От що не дає Шольцу, які можуть бути вагання, щоб підтримати рішення, яке вчора було у них провалено, про Тауроси, да, наприклад. То це от іноді, здається, це корпоративне командне боягузтво, ну, яке важко пояснити, от, наприклад, мені от в тому числі, тому що тут, ну, тут же ж ви, ну, програємо ми, програєте ви, тут нічого іншого не може бути там. Уже всі червоні лінії всіма перейдено, уже дивіться, в якого героя грає Макрон, да? Там, ну, да. Оце те, що робиться зараз в Німеччині, і знову ж там партійні інтереси, коли виступають ті самі соціалісти, однопартійці Шольца виступають, да, кажуть, да, а потім в голосуванні ми бачимо ні, то ну це важко пояснити. Угу. Пане Бабаренко, що стосується, зокрема, Макрона, який грає в героя, в Шарля де Голля, чи в кого він там грає? Але це приємно за цим спостерігати, приємно дивитися за людину, яка еволюціонує як політик, як президент, і стоїть на своєму, продовжує стояти на своїй позиції. Він не здається, навіть попри те, що є там лідери Європи, які не підтримують відверто його ініціативу. Вчора в нього було інтерв'ю французьким медіа, так багато хто по-різному трактував його слова, там не дійшло до того, що в Одесі вже французькі полки там... знаєте, стоять. Але менше з тим, він каже, що такий сценарій не виключено. І от я хотів вас запитати, чим керується Макрон? Чому раптом він так активізувався? І чи будуть французькі війська, як він каже, в Одесі? Ну, він трошки не так сказав, але він сказав дуже, там ключове слово було, якщо розглянути динаміку, да? Да. Що це мається на увазі? Коли в лютому 22-го року, там ще перед вторгненням він ще літав в Москву, намагався щось зупинити Путіна, да? Тобто, і динаміка, ми бачимо
трансформацію Макрона в динаміці, да, там, тобто з лютого 22-го року, скажімо, до березня 24-го, за два роки, наскільки він змінився, наскільки, коли вони попервах боялися там передавати навіть зброю, передавали тільки що броніки та шоломи, да, потім перев'язочні матеріали якісь. Ну, Німеччина взагалі боялась будь-яку літальну зброю нам передавати, але потім передавали, потім пішли леопарди, да, там три топора, Цезарі передала Франція, ну і так далі, і так далі, і так далі. Зараз Європа не боїться вже передавати, і ми веліта, я думаю, матимемо F-16, і я думаю, що Тауреси теж ми в динаміці побачимо. Поки що, скажімо, для Європи табу – це тільки ядерна зброя і те, про що сказав Макрон – це війська. Але він знову ж сказав ключову фразу, що давайте наші можливості розглядати в динаміці. Да, там, тобто, ну, сьогодні, да, сьогодні ще там, типа, не готові ми війська поставити, а завтра, може, будемо готові. І це от правильно він сказав, він таким чином показав розуміння, що все у нас в динаміці. Те, що вчора здавалося неможливим, сьогодні вже здається можливим, а завтра це буде буденним. От, це якби налаштування Європи на ту позицію. Знову ж, вчора ще здавалося неможливим. Ну, скажімо, рік тому неможливим була заява, що Америка нас кине. Да? Зараз це вже здається там, ну, майже буденним, і тому Європі потрібно чухатися. Ситуація міняється динамічно в усьому світі. Так само, як ми були на початку минулого року впевнені, що ми відіб'ємо, да, Буданов нам розказував про каву в Криму, там і подаляк, там ще більше розказував. А зараз у нас якби у більшості населення пригнічений настрій. То я би хотів заспокоїти і зробити трошки оптимістами всіх людей, що так само ситуація змінюється в динаміці, а так як Бог українець насправді, да, то і він з нами буде по-любому. То будьте оптимістами, і все динамічно зміниться на нашу сторону. А як говорив російський письменник, це стосовно Путіна, якого сьогодні там, ну, не обирають виборами, це важко набрати, ну, назвати, ну, скажімо, там підтверджують якби для росіян їхню легітимність. Так от один російський письменник сказав: чоловік не просто смерті, а іногда і внезапно смерті. І ми з вами наскільки молоді, що ми точно того старого хреча переживемо. От, так що все буде Україна. Да. Да, в цьому я точно не сумніваюся. Хотів би вас ще запитати вашої думки стосовно того, що зараз це відбувається на Росії в контексті ось тих так званих виборів, або ж речі пролонгації просто влади Володимира Путіна. Скажіть, будь ласка, впливає в цілому на суспільно-політичні настрої те, що відбувається в Білгородській і Курській області? Третій день поспіль відбувається з НПЗ в Російській Федерації, коли українські дрони влучають там мало не в кожен ну. Окей, немало не в кожен, це гучно сказано, але в багато російських НПЗ, енергетичних об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури і так далі. Це все якимось чином впливає на ось цей, ну, блін, давайте скажемо так, виборчий процес в лапках? Відносно впливає, тому що я дивлюсь по їхніх пабліках, да, там по заходу РДК, Руського добровольчого корпусу, то там можна розділити приблизно на три частини, ну, що відбувається в російських телеграмах. І це ж ми розуміємо, що одної частини в телеграмі не присутня. Ті, хто критикувати хотів би режим, вони набрали в рот води, зашили губи і сидять тихо. Да? Ті, хто хотів би проклясти або сказати РДК молодці, вони поки що мовчать. А ті, що кричать, частина паніка, і це значить вже добре.